Всім привіт! Поспішаю вам повідомити, що сьогодні став доступним інтернет-магазин НБУ, якого ми так довго чекали. Доступний він по адресі coins.bank.gov.ua. Працює зараз він в тестовому режимі. Зараз глянемо, що тут у нас є. До речі, сьогодні також була анонсована нова пам'ятна банкнота 20 гривень. Пам'ятаємо, не пробачимо ніколи. Може і тут вона є. Так, підемо по порядку. Пам'ятні монети. Є в наявності у нас монети 22-го року і декілька монет попередніх років – срібні та золоті. Срібної монети ЄС, на жаль, немає в наявності. Так, далі у нас набори. Доступний тільки набір монет за 20-й рік. Він у мене є. Далі у нас банкноти. Як бачимо, нової двадцятки в нас немає тут. Може трошки пізніше з'явиться, треба слідкувати. І сувенірна продукція. Тут у нас медалі і роли. Так, ну так як немає у нас нової банкноти, спробуємо придбати медаль мого рідного Херсону. Додати в кошик, оформити замовлення, оформити замовлення. Далі тут мої реквізити і вибираємо спосіб доставки. Оплата доступна лише LiquPay, ну, мені цього в принципі достатньо. Далі натискаю «Я ознайомлений» і перейти до оплати. Далі я сплачую через Google Pay, але є можливість сплатити ще через Privat24 або по реквізитах картки. Трошки чекаю і підтверджую платіж на телефоні. Все, оплата пройшла успішно. Натискаємо «Перейти до сайту». Дякуємо за покупку, ваше замовлення успішно оплачене. Так, подивимось наші замовлення. Ось 50 гривень оплачено. Нарешті з'явилась можливість купувати монети та банкноти онлайн. Тож, давайте долучайтеся, поки що все не розібрали. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.